Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра, і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики, поставте вподобайку відео та пишіть коментар на підтримку мого каналу, мого відео. Буду вам дуже вдячна. Сьогодні у нас відео пустих банок. І не супербагато у нас їх, але... Те, що закінчилось, хочу вам показати, розказати свої остаточні враження. Якщо вам цікаве таке відео, залишайте зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Розпочнемо, давайте, з того, що попадається перше. Перш за все, це міцелярна вода від Eveline. Називається вона Кайонцепуин міцелярне, вода ружана, 5 в одному. Дуже була, як на мене, класна міцелярка вода, достатньо бюджетна. Мала нейтральний аромат, нічим мені не пахло. Не пахло однозначно розою, це для мене плюс. Гарно змивала макіяж, гарно справляла своїми функціями, не сушила обличчя. Мені вона сподобалася. Тож, якщо десь колись побачите міцелярні води від Eveline, ось таку сміло можна брати. Наступне, також в сфері очищення, це гідрофільна олія від Institute Estiderm Osmo Clean Micellar Cleansing Oil Care. В цій бутилочці було 150 мл, хороша помпа. В загальному олія... Я б не сказала, що вона погана, але мені не зовсім сподобалось. По-перше, мені не сподобався аромат. Він був достатньо дивний, різкий і не зовсім приємний. Від аромату мене аж відвертало, і я хотіла її пошвидше завершити. І так, повторяти, як ви зрозуміли, я її не буду. Як змивала макіяж? Десь на 4 з мінусом, що мене також не зовсім задовільняє. Я хочу, щоб моє очищення було хороше, і щоб гідрофільна олія справлялася з тим, що я на себе намалювала. Тут же ж, наприклад, стушу від Maybelline Sky High, ой, потрібно добре було постаратися, в два заходи підходити до неї, або брати в допомогу міцелярну воду. Через це, до речі, у мене вона досить швидко і завершилась, бо зазвичай я рідше використовую міцелярну воду. Коли користувалася цією гідрофільною олією, на жаль, не все було так райдужно, тому я не рекомендую від себе цю олію. Плюс те, що мені ще не сподобалось, що вона не зовсім бюджетна, а упаковка, ну... Вони навіть не надрукували, а просто приклеїли наклейку на банку з Аліекспресу. Таке собі. Наступне – це пінка для душу від Rituals з лінійки The Ritual of Karma Lotus Flower and White Tea. 200 мл. В загальному ці пінки для душу від Rituals мені подобаються, проте запах не мій, мені не зайшов, він хоч і достатньо свіжий, але однозначно не те, що цитрусова лінійка, вона надалі залишається моєю улюбленою, якщо повторятиму, то швидше за все цитрусову лінійку. А ось цю мені не сподобалося. Аромат не мій, тому я використала, але не повторю саме цей аромат. І те, що також уже закінчується, тут буквально ще на один, максимум два рази, це скраб для тіла від Rituals, The Ritual of Mer, аромат Sweet Orange Peel and Cheddar Wood. І це моя улюблена лінійка, це просто неймовірний аромат. Не перший раз у мене закінчується вже цей скраб, це вже третя упаковка. І так, для мене це щось чимось, бо я продуктами для тіла достатньо рідко користуюся. Скрабом також неохоче, але мені він дуже подобається і я в майбутньому планую його повторити. Але поки що мені подарували на день народження новенький, інший, тож буду користуватись тим. Але... Цей сміло можу рекомендувати, якщо ви любите цитрусові аромати. Просто
Перфект, найкращий бальзам, котрий я взагалі а скраб для тіла. Він настільки гарно шліфує шкіру, він не суперактивний, але достатньо делікатний. І після його використання ось ця рідина, котра там присутня, вона достатньо сильно насичена маслами, і шкіра дуже зволожена, така ніжна, не потребує взагалі жодного крему після використання цього скрабу. Так, скільки тут? 250 грам вистачає достатньо надовго. Не знаю, зазвичай я користуюся раз на тиждень і на кілька добрих місяців мені вистачає. Наступне, що у мене завершилося, ось така серветка від Ceramide, це тетра EF. Тут вітамін С 20% стабільна форма, вітамін Е 1% та ферулова кислота 0,5%. 30 мл, помпа безповітряна, практично все до кінця можна вичавити тут. Якщо відкрутити, то може ще на один разок мені вистачить. Проте, наскільки я була задоволена сироваткою від Ceramide з азелеїновою кислотою, настільки вітамін С мене не вразив. Як на мене, він не робить нічого. Гарно зволожує шкіру, гарно відчувається, не скочується, це плюс. Але так, ще плюс додатково гарне сяйво обличчя, проте я не замітила роботи з постакне, з нерівним тоном, взагалі з тим, з чим повинен займатися вітамін С. Тому для мене це однозначно ні, я не рекомендую його. Є набагато-набагато кращі, тож я б не звертала на нього свою увагу. І ще одна сироватка від Ceramide, Ceramide Treatment. Тут в складі цераміди, ектоїн, тіка. В загальному хороша базова сироватка, котра гарно зволожує, коли потрібно перекрити якийсь актив, а не хочеться крему, або просто заспокоїти шкіру. Хороший засіб. Не маю, власне, на цю сироватку нарікань. Тож, в загальному вона мені сподобалась. Не впевнена, що я її повторю, але як варіант сироватки з керамідами для відновлення бар'єру шкіри цілком можна звернути увагу. Наступне – це маска для волосся від K-Pro Botocure. 500 мл в упакуванню, і одна з моїх улюблених масок для волосся – це, власне, ця. Вона прекрасно розгладжує волосся, вона прекрасний, має аромат, не нав'язливий, але, я б сказала, вона мені пахне якимось кремчиком. І на волосі це супер класно, як для мене аромат. Він може комбінуватись із іншими парфумами, якщо мені хочеться чимось пшикнутись. І не конфліктує, не заважає мені взагалі. Я його не відчуваю, проте якщо звернути на той аромат, то він достатньо тримається добре на волосі. Але вона, так як вона розгладжує волосся, так як вона працює з моїм довгим пошкодженим волоссям, напевно, ні одна маска так не працює. Я її люблю найбільше, дуже вона мені подобається для довгого пошкодженого волосся, схильного до ламкості. Якщо не пробували, обов'язково раджу вам спробувати, бо це скарб. Так, і ще один засіб для волосся, котрий також у мене вже практично завершився. Ось ви можете бачити, він там бовтається на дні. Це Real Marie від Rated Green. Це спрей для шкіри голови. Він побуджує ріст волосся. Називається він Energizing Scalp Spray. В складі тут є розмарин, мені подобається, як пахне розмарин. І коли прискаю його на волосся, відчуваю такий легесенький освіжаючий холодок. Це дуже приємно. Не можу сказати, що якось активно побачила сильний ріст нових волосків, так? Але я побачила, що принаймні випадіння волосся зменшується, не настільки воно випадає.
В загальному мені сподобався цей спрей, хоча єдине, що, можливо, якби я користувалася ним дійсно регулярно, ефект був кращий. Я і регулярність – це трохи такі несумісні речі, тому маємо ефект такий, як маємо. Але в загальному мені сподобалось. Я навіть... вроді бачила від Red and Green там ще інші спрейчики, можливо, щось для шкіри голови, для зміцнення волосся пошукаю, бо цей в загальному мені сподобався. Він не обтяжував волосся, не робив його брудним, це також дуже-дуже для мене важливо, тож за це йому великий плюс. Від Medic Aid Blemish Sauce Rapid Action Target Gel 15 мл вистачило цієї упаковки мені дуже надовго, більше, ніж на рік. Тут рік термін придатності, ну якраз я його поки купила, поки відкрила, то десь рік пройшов. Хороший засіб, достатньо активний. Якщо ви зранку намажетеся, то може шкіра бути червона, може відбутись почервоніння. Зазвичай я його використовувала ввечері, і він достатньо гарно справлявся з якимись там висипаннями. Коли я бачу, що щось починає там у мене вилазити, я використовую його, і зазвичай він допомагає або знівелювати, або ж принаймні не настільки сильне то висипання вилазить. В загальному своєю функцією справляється, мені подобається, не перший раз його купувала. Хочу спробувати щось нове, якщо мені не сподобається щось нове, то повернуся до Medicaid. Alice of Skin Retinal and Peptide Repair Night Cream, крем з інкапсульованою формулою ретинальдегіду. Але цей крем не тільки має ретинальдегід, він має пептиди, антиоксиданти, освітлюючі елементи. І я б сказала, у мене, до речі, було десь питання під в коментарях, яка різниця між Alice of Skin та Medicaid. Alice of Skin – це крем, котрий також має в собі ретинальдегід, але це не засіб, котрий буде працювати з вашим активним акне. Підтримувати вашу шкіру в ремісії так, але якщо у вас проблема акне, краще звернутися до Medicaid. Він все ж таки більш активний, більше результату від нього я бачу. Це кремчик все ж таки більше, ніж якийсь активний актив. Так, масло масляне вийшло, але надіюсь, що ви мене зрозуміли. Хороший засіб, і я його дуже люблю, зазвичай мені подобається, він дуже гарно зволожує, він працює з легкими висипаннями, але я думаю, що він сподобається більше людям, у котрих немає активної проблеми такої, як акне, а, наприклад, якщо у вас мімічні морщинки або зморшки, він гарно працює також з віковою шкірою. Не подразнює взагалі, ані трошечки. В загальному класний крем, 50 мл, і я думаю, що я коли-небудь до нього та повернуся. Поки що маю інші, але так. І плюс, упаковка – це просто моя насолода, дуже обожнюю такі чорні опакування. Для мене це найкраще, що може бути. Дуже стильно, мінімалістично і круто виглядає. Люблю його і так, колись та й повторю. І останнє на сьогодні також від дочірньої фірми Alice of Skin PSA. Це Flow the Light. Це маска мультикислотна. Її потрібно використовувати один раз на тиждень. Тут кислоти та вітамін С. Вона повинна, і вона те, що робить, це надає сяйва шкірі, відшліфовує змертвілі частинки, надає м'якості обличчя, сяєння. В складі тут присутній комплекс кислот, такі як гліколева кислота, молочна кислота та саліцилова кислота. Комплекс цей складає 10,5%, 5% вітамін С, L-аскорбінова кислота, центела азіатська, глютатіон, вітамін Е,
Класний, але достатньо активний засіб. Тут 50 мл, хороша упаковка, помпа, все працює як потрібно, мені дуже подобається. В загальному потрібно цією маскою навіть бути достатньо обережним, бо вона може і відщіпувати, і підпікати. Якщо ви і користуватиметеся, то обов'язково робіть патч-тест, чи немає у вас алергії. Це обов'язково потрібно зробити і пам'ятати про це. В загальному хороший засіб, але я досить рідко користуюся масками. Мені це не зовсім подобається, тому, швидше за все, я не повторю. Мені вистачає моїх активів у вигляді тонера, тоніка, сироватки чи крему, тому ще додаткового засобу кислотного, як маска, зазвичай мені не потрібно. Якщо мені потрібно підшліфувати обличчя, я звертаюся, швидше за все, до ензимної пудри. Але засіб вартий уваги, якщо ви любите масочки, любите себе побалувати, зробити якийсь спа-ритуал, то цілком можете звертати увагу на ось це. Що ж, а на сьогодні це все. Відео вийшло достатньо коротеньке, сподіваюся, що вам сподобалось, сподіваюся, що ви приємно провели час разом зі мною. Якщо так, поставте мені вподобайку, пишіть коментарі, з чим ви із цих засобів, можливо, користувалися, або, може, можете мені порекомендувати, що варто прикупити. З вами була Іра, бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць, і пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!